Обстановка по державному кордону наділяється відповідальності спокійна та контрольована. Провокаційних дій зі сторони Російської Федерації немає. На теперішній час на державному кордоні України проводяться заходи з його посилення шляхом збільшення щільності прикордонних нарядів, виставлення блокпостів та інше. Підрозділи охорони державного кордону України посилені особовим складом, технікою, озброєнням та в змозі успішно виконати поставлені перед ними завдання по обороні та охороні рубежів Батьківщини.